Стрілянина в американській школі. Двоє підлітків загинули, 14 поранені. Трагедія сталася в середній школі округу Маршал, штат Кентукі. Уранці до навчального закладу зайшов 15-річний хлопець із пістолетом і почав стріляти по учнях. Його на місці затримала поліція. Мотиви нападника невідомі. Йому планують висунути обвинувачення у навмисному вбивстві. Обом загиблим хлопцю і дівчині було по 15 років.